Здравствуйте, ви дивитесь мультик «Шлудьки козлом». З вами я, Віталій, Луті Козел і Ронатам. Осі барабіда, осі барабіда, осі барабіда, осі барабіда, осі барабіда, осі барабіда. Та хватить сміюватися. На ось ми на кішки дивимося. О, ідея. Давайте, увагу на екран. О, твій корм. Ням-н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 ям. Я вже так корми покусали. Дім-Дімич, підійди ко мені сюди. Я вже їх попісять хочеться. Пісять? Що ти мелиш? Попісять захотівся? Пісяй в туалеті. Я же никогда в жизни смотрела стекла. Я же никогда в жизни не посмотрел. Оси барабида, оси барабида, оси барабида. Хватит сломать телевизор. Барабида, оси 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 барабида, мече мани моника рикос. Betis, the Betis, Hamendis, Kistaviti, Hamitatin, Dayton, oh, see, Barabida, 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 oh, see, Barabida. Таким був мультик з Луті Козлом, ми пам'ятаємо День пам'яті жертв Голокосту. До побачення! Тільки на це!